Щоденні страшні обстріли в Харкові. Типографія, центр міста, торговельний центр будівельних матеріалів, епіцентр. Важка ситуація на фронті. І саме на цьому фоні є дві ключові події, де протистояння суспільства і військових ТЦК та підготовка до саміту миру. Чого варті заяви Путіна про готовність до переговорів і нелегітимність Зеленського? Чи приїде Китай та США до Швейцарії і як готується світ до виборів США у листопаді? Про це та інше поговоримо з політологом Русланом Бортніком. Це Власова Лайф, і з нами буде гаряче. Яка кінцева мета того, що РФ зараз робить з Харковом? Це насправді складне питання, і воно вимагає нетривіального аналізу, незвичайного аналізу. І я хочу, щоб ми на це подивилися трішечки сьогодні ширше, ніж з точки зору розтягування фронту, там підібратися науковці Харкова для нанесення артилерійських ударів. Справа в тому, що Харків має дуже, дуже важливу політекономічну роль в цій війні. Одну з ключових політекономічних ролей війни. Для розуміння, що таке Харків в історії України, хочу нагадати, що це перша столиця України, в свій час радянської України, і це регіон, з якого рухались загони Муравйова в свій час для знищення Української Народної Республіки, знаменитий бій під Крутами. Це бій між загони Муравйова плюс донбаські комуністи, ну і військами, тими захисниками, які захищали Українську Народну Республіку. Тобто це ідеологічне місце, це ще одна з колисок сучасної, колисок незалежності сучасної України. Так само як Київ, як Львів, ще кілька знакових місць на історії України. Саме тому, мені здається, що так на нього дивляться і в Москві. Цілі є тактична і стратегічна. Тактична ціль, звичайно, є військова, там про ресурси і все решта я вже сказав, тому що Росія вважає, що вона сьогодні володіє перевагою в людях, перевагою в техніці, перевагою в артилерії, і їй вигідно якомога зробити лінію фронту, зробити якомога довшою. І вона це робить, і вона це буде робити, тому що очікуємо наступ і на інших ділянках україно-російського кордону. Друга ціль – це економічна. Ми знаходимося вже, пройшло майже 2,5 роки війни, і ми знаходимося в стадії війни на виснаження. І ви думаєте, удари по епіцентру – це просто тероризм? Ні, це намагання завдати економічної шкоди країні, для якої сьогодні економіка, якої сьогодні продовжує тримати тягар війни. Адже саме українські податки сьогодні йдуть на утримання армії, західні партнери допомагають лише озброєннями і допомагають для підтримувати соціальну сферу. Але український народ, український бізнес сьогодні фінансує українську армію. В той же час, як Харківська область в довоєнний час приносила до національної економіки від 6,3 до 7,5% ВВП. І якщо Харківська область буде зруйнована, там буде зруйноване нормальне економічне життя, люди з регіону поїдуть, а нагадаю, до війни в цьому регіоні проживало майже 2,7 мільйона осіб, приблизно там 8-10% населення, в залежності того, як ми рахуємо сьогодні чисельність населення України, то це нанесе тяжких економічних збитків для країни, бо наші можливості оборони різко зменшаться. Вже в уряді говорять про серйозні дефіцити державного бюджету, планується підвищення податків, хочу нагадати, і військового збору, податку на додану вартість, це вже анонсовано урядом. І Росія, атакуючи Харків і перетворюючи Харків в зону таку терору і руйнувань, намагається завдати шкоди, стратегічної шкоди національній економіці. Ну і політична ціль. Вона надзвичайно важлива, навіть з історичного контексту це зрозуміло. Якщо Росії вдасться захопити Харків, я не виключаю, що він не буде анексований напряму, а що в Харкові буде створена якась альтернатива Україні. Альтернатива сучасній українській державі. За рахунок тих біженців, колаборантів політичних, які в Росії є під рукою, може бути створена якась територія, яка буде претендувати на назву Україна, яка буде, ну, звичайно, знаходитись під контролем Росії, ну, така альтернативна Україна. І опираючись на цю територію і на її позиціонування, паралельно ведучи атаку на легітимність української влади, про що, я думаю, що ми сьогодні поговоримо, то Росія намагатиметься розколоти українське суспільство. Вже сьогодні ми бачимо заяви
ну, цих окупаційних адміністрацій Харківської області, вони, навіть якщо вдасться захопити їм Вовчанськ, вони швидше за все будуть оголошувати про відновлення цих окупаційних адміністрацій. Якщо вдасться захопити значну територію Харківської області, я не виключаю, що буде оголошений знову ж таки якісь референдуми. Але цей референдум може бути не про вхід в Росію, як так звані референдуми на території Херсонської і Запорізької області, а це може бути референдум про створення іншої країни. Розумієте? Тут Росії, якщо Росії вдасться захопити Харків, вона може почати іншу гру. Вона може почати таку гру, яку вона в свій час, але більш в тяжкій формі, яку вона грала в Донецьку і Луганську, створюючи так звані ДНР, ЛНР спочатку, і не анексуючи їх напряму до складу Росії. Тому Харків надзвичайно важливий. З політичної, я би сказав би, навіть з геополітичної точки зору, з політекономічної точки зору, ну і з військової також, тому що ми бачимо, що втрата значних територій призводить до... І виснаження ресурсів, і призводить до того, що змінюється оцінка ходу війни з боку наших союзників, з боку світу, що безумовно негативно впливає на наші можливості роботи. А як це сприймають на Заході? На Заході це сприймається на двох рівнях. З одного боку, на політичному рівні ми бачимо такий айкідо принцип, який застосовує і президент України, і сьогодні наші західні союзники. Російську атаку на Харків і бомбардування, в тому числі цивільних об'єктів, використовуються для того, щоб просувати тезу, поступово змінюючи, знаєте, оцей, і ламаючи цей опір стосовно необхідності надання Україні дозволу на використання західних озброєнь по території Росії. Адже пряме вторгнення, чергове пряме вторгнення прямо з території Росії, де на базах тилових були накопичені резерви, ресурси, бронетехніка, з території Росії використовується сьогодні прямо для артилерійських обстрілів українських прикордонних укріплень. Все це дало привід для того, щоб знову ж таки розпочати тиск на частину наших західних союзників, консервативних союзників стосовно надання нам дозволу, щоб ми могли використовувати Атакамси чи Хаймарси по прикордонним територіям Росії, по їх військовим об'єктам. Друге – це інтенсифікація діалогу стосовно необхідності посилення української протиповітряної оборони. Ці харківські трагедії, вони також впливають на те, що все ж таки тут є певні зміни до кращого, і ми отримуємо більше і більше цих засобів ПВО. Третє питання – це дуже на Заході активізувалось, чомусь в українському інформаційному просторі взагалі немає цього дискурсу. Питання все ж таки про створення безполітної зони хоча б на частини території України. Пам'ятаємо, воно було надзвичайно актуальне, це питання в 2022 році. Нам не вдалося досягнути вирішення цього питання, але зараз знову почали говорити про те, що потенційно протиповітряні сили, наприклад, Польщі, могли взяти на себе функцію охорони хоча б повітряного простору Західної України, таким чином вивільнити ті засоби ПВО, які наші, українські, які там знаходяться, які могли б бути перекинуті на схід в ту ж саму Харківську область. Тобто тут це політичне айкідо. З точки зору, яке ми використовуємо, це нове російське вторгнення. З точки зору соціальної, загальної, ви знаєте, тут ефект двоякий. З іншого боку, це посилює співчуття до українського народу. Розуміння того, що Україна веде справедливу війну, обороняється. З іншого боку, це безкарний цей терор, він в Європі посилює цей, знаєте, підкормлює цей черв'ячок страху. Страху. Того, що якщо це безкарно можна робити з українцями, можливо, це потім безкарно можна робити з іншими націями. І в тому числі підсилює ті групи, які виступають за якісь змови з Росією. Тому тут такий, знаєте, амбівалентний ефект має оця вся ситуація навколо Харкові на наших союзників. Політично ми намагаємося це максимально використати з своєю метою, соціально ефект може бути трошечки інший, в тому числі і негативний для нас. А те, що на якомусь смітнику відкопали Януковича, от що це за дійство і нащо він знову знадобився Путіну? Дуже цікаве питання, дуже складне питання. Я обговорював з багатьма людьми різного рівня це питання. Відповіді на нього достовірної немає, тому я лише зроблю кілька припущень. Це могло бути співпадіння. І взагалі поїздка, ми пам'ятаємо, що Путін в ці ж дні відвідав Білорусь фактично з повним складом уряду після візиту в Китай.
Це може бути елементом того, що Білорусь почне відігравати якусь нову специфічну роль в Україну в російсько-китайському співробітництві. Китай потерпає від західних санкцій, пов'язаних з торгівлею з Росією, і тому Білорусь може посилитись її якась така трейдерська посередницька роль в цій ситуації. Крім того, якщо говорити про тривалий хід війни, то якщо війна продовжиться ще якийсь тривалий період, 2-3 роки, то я впевнений, що Росія здійснить нову спробу атаки Києва, саме з білоруського, з північного напрямку. Потенційно росіяни збираються вийти на такі можливості приблизно на 2026 рік. Тобто чисельність їхньої армії озброєння, за їхніми планами, має сягнути можливості нової атаки Києва. Ну і Янукович – це все пов'язані процеси насправді. І Янукович в Білорусі – це може бути як співпадіння, так і гра в легітимність чи нелегітимність. Ну, з точки зору російської, з їхньої риторики, сьогодні, умовно кажучи, президент України, чинний президент України нелегітимний, а легітимний Янукович, розумієте? Це може бути пов'язано з ситуацією навколо Харківської області. Я не виключаю, що Януковича Україну може ще спробувати привести. Чого не зробили в 2014 році, тому що Росія хотіла анексувати просто Крим, і їй не потрібен був легітимний президент, навіть проросійський. Їм просто потрібна нелегітимна влада. Зараз, коли Росія почне розкачувати тему, і вона розкачує тему нелегітимності українського президента, знову можуть включити Януковича. Я не здивуюсь, що найближчим часом з'являться якісь його заяви, що він десь там оселиться на території Білорусі, почне коментувати українські якісь події, формувати якісь, не знаю, ради, ну, квазі якісь структури навколо себе. Ну, і його використають постійно як рупор такого тиску і для того, щоб підкреслити, ще раз зробити акцент от на цьому питанні. В майбутньому дійсно можуть використовувати як політично перехідну фігуру. Недаремно наші правоохоронні органи казали, що першопочатковий план війни передбачав повернення Януковича до України і передання влади тим фігурам, тим особам, які російська вже окупаційна адміністрація назвала б керівниками України. Але Янукович все одно в тому плані був. Ну, Янукович, він настільки зашкварений, що він буде виглядати навіть смішніше, ніж Вовочка півтора літру Фінляндії Медведєв. Ну, це взагалі... Це правда, але, Наташа, але подумай, дивися, Сальдо, який програв вибори мера Херсона. Ну, хорошо, в Запорізькій області Баліцький, який хоча б депутатом обирався, а Ганічев в Харківській взагалі ніхто. Ну, колишні працівники правоохоронних органів. Так, з точки зору сучасності, Янукович не має жодного рейтингу підтримки. Він не має жодного якогось правового статусу. Але Росія може колись використати той факт, що колись за нього голосували. Що колись він був президентом України. Порівняно з тим набором фігур, які в неї є під рукою, це все ж таки одна фігура якась з історією. Тяжкою історією, тобто, але з історією. Тому цей фактор може використовуватись. Росію не цікавить в цих ситуаціях рівень підтримки з боку суспільства. Абсолютно. Її цікавить лише якісь формально правові зачіпки, які можна було б потенційно використати, конструюючи якісь інформаційні компанії чи конструюючи якісь квазі-державні органи. Давай торкнемося теми переговорів. На минулому тижні кілька разів Путін говорив про таку можливість. А навіщо йому зараз такі розмови? Ну, загальна російська стратегія полягає в тому, щоб звинуватити Україну в продовженні війни. Ну, ніхто не сумнівається, чому війна розпочалась. Вона розпочалася з російського вторгнення. Тому тут цей раунд Росія начисто програє навіть в головах своїх союзників. А от продовження війни, чи з кого ця війна продовжується, цю відповідальність Росія намагається перекласти на Україну. Тактично риторика Путіна пов'язана з трьома подіями. Візитом в Китай, глобальним самітом світу, миру і намаганням зірвати репрезентативність представництва країн глобального півдня на цьому саміту. І внутрішнім російським запитом. Тому що соціологія показує, не знаю, в ЦИОМ чи Левада, немає значення, хто міряє, але показує, що 60-70% росіян в принципі хотіли б миру.
Правда, вони десь тих же самих 60% не погоджуються на залишити окуповані українські території. Це теж правда. Але, в принципі, запит на мир є, і от на ньому, мені здається, грає Путін, говорячи про те, що от ми за мир, намагаючись перетворити, трансформувати свій образ агресора в образ миротворця, намагаючись зірвати представництво країн глобального півдня на саміті, ну і намагаючись переконати Китай грати все ж таки на боці Росії. От цей глобальний саміт миру, що... Він і миру, і світу, насправді, так, тому що я не умовився. І миру, мене... і світу, так. Скажи, будь ласка, а чому для Путіна так важливо, щоб там не було країн з авторитетом і вагою, які зможуть вплинути на переговори? Все дуже складно і, насправді, дуже важливо, тому що... Навіть не знаю, наскільки я можу глибоко це все описати. Не все можу, на жаль, сказати в цій ситуації. Але дивіться. Справа в тому, що глобальний Путін намагається зірвати репрезентативність на глобальному саміті миру для того, щоб цей глобальний саміт миру потім не перетворився в резолюцію Генеральної асамблеї ООН. ООН. Якщо на глобальному саміті миру збереться Слухай, більшість... Вибач, зараз відразу тебе переб'ю, але до сих пір ООН там, ну всі ж дійсно там просто в голос вже сміються з того, що ООН може лише висловлювати занепокоєння, а він може там охати-ахати, але ООН це настільки... імпотентна організація сьогодні, що якщо навіть вони там щось висловлять, на це вже практично ніхто не звертає уваги. Мені здається, да, я розумію, я згоден, мені здається, люди не розуміють ролі ООН. ООН – це не швидка допомога і не пожежна машина. ООН – це таке терапевтичне лікування народними засобами, яке може розтягнутися на десятиліття, але рано чи пізно вилазить боком будь-якій країні. Якщо не вірите, подивіться на ситуацію навколо Ізраїля. Ізраїль ігнорував десятки, сотні, мабуть, резолюцій Генеральної асамблеї ООН. Ситуація погіршується, погіршується, погіршується. Вже 146 країн із 193, здається, визнаних ООН, членів ООН, визнали незалежність палестинської держави. Ситуація погіршується. Тобто можна певний час ігнорувати, можна довго ігнорувати, але не безкінечно довго ігнорувати позицію ООН. І справа в тому, що якщо глобальний саміт миру схвалить якусь резолюцію, а для схвалення, оскільки це саміт, потрібні глави держави, чи уповноважені ними особи, уповноважені на підписання цієї резолюції, тоді Україна поставить цю резолюцію на Генеральній асамблеї. І навіть якщо Росія буде її ігнорувати, як ігнорує інші резолюції. Зараз буде ігнорувати, чи з 5 років буде ігнорувати, чи з 10, 15. Але воно все одно буде вилазити боком. Про неї постійно будуть нагадувати, воно все одно буде таким обмежувачем для якихось дій на міжнародній арені. Крім того, це означатиме, що ініціатива про мирному врегулюванні буде знаходитись в руках України і західних союзників України. Крім того, хочу нагадати, що і США, і Китай насправді єдині в підході до мирного врегулювання в Україні. Обидві країни говорять про необхідність виконання положень статуту ООН. Вони по-різному трактують цей статут, по-різному. Але всі впираються на статут ООН. Сьогодні, щоб ніхто не говорив би про конкуренцію моделей глобалізації між цими двома країнами, але обидві країни відрощують свої деревця від дерева ООН. Зверніть на це увагу. Це теж буде серйозним таким обмежувачем. Росія не хоче, щоб було створено документ, який стане колективною вимогою до Росії з боку України і західних союзників. Росія не хоче, щоб було створено документ, який обмежить потім можливість розколювати західних союзників України. Умовно кажучи, якщо Україні вдасться створити міжнародну коаліцію навколо українських принципів, то це потім навіть під час зміни влади в країнах Європи чи під час зміни влади в США, це ускладнить новим урядам формулювання якихось альтернативних стратегій, укладення якихось таємних чи нетаємних угод з Росією. Все це буде ускладнювати. Це ускладнить для Росії міжнародну торгівлю. Це такі довгограючі речі, які дають ефект через 10, 15, 20 років.
Але в принципі завжди дають якийсь негативний для агресора ефект. Для нас важливо сьогодні створити коаліцію, для нас важливо високий рівень представництва, для нас важливо якимось чином убезпечити себе в майбутньому від розколів рядах, від розколів наших союзників. І для нас важливо, щоб альтернативні моделі, щоб світ не вибрав альтернативні моделі врегулювання. Є китайські пропозиції, є там Ватикан, Туреччина, є багато пропозицій. В кінці кінців є Стамбул. Тобто є багато пропозицій, які сьогодні лежать на порядку денному. І якщо світ вибере щось інше, більшість країн ООН виберуть щось інше, це вкрай послабить наші переговорні позиції, нашу міжнародну дипломатію. От для цього задуманий цей глобальний саміт миру. Так, звичайно, цей саміт не про переговори. Він не про переговори. Точніше, він не про переговори між Україною і Росією. Він про консолідацію і формування єдиної позиції між Україною і нашими союзниками, уже чинними і потенційними союзниками. Це такий підготовчий етап для того, щоб розпочати переговори з Росією. Уже другий саміт вже буде за участі Росії. Але тоді вже на столі перед Росією може потенційно лежати консолідована позиція, звичайно, якщо Україні вдасться її досягнути на глобальному саміті миру. Ми бачимо, що ситуація йде дуже складно. Немає підтвердження участі американського лідера, не зрозуміло, що з китайським представником. Ми бачимо, що в якійсь мірі нам довелося відмовитися від ключових питань, які стосуються безпосередньо врегулювання російського вторгнення в Україну. І ми залишили лише три питання універсальні. Там продовольча безпека, ядерна безпека. Це все ознаки того, що погодження цих питань, погодження порядку денного глобального саміту миру іде надзвичайно складно і є проблеми. А в чому виникає проблема? Чому ці країни, які дійсно підтримують нас, не позиціонують проблему України як надважливі? Чому виникає проблема в тому, що наші західні союзники після і східні союзники, тому що там є Японія, і Австралія, багато країн, вони після невдалого літнього контрнаступу минулого року зробили переоцінку ситуації. І більше того, нам дали допомоги вже приблизно на 250 мільярдів доларів, значні суми, які за 2,5 роки. Більше того, в світі сьогодні, в нашому світі, вибори. Де виділення Україні додаткових коштів – це непопулярне переважно питання. Тому що є багато, в кожній країні є свої внутрішні проблеми. Кожна країна переживає якісь свої елементи економічних, політичних криз. І все це от певне таке розчарування, розуміння того, що війна затягнеться надовго, розуміння того, що вона потребуватиме величезних ресурсів. Все це призводить до того, мені здається, що український сьогодні мирний план президента Зеленського сприймають як радикальну позицію, чи як найвищу ставку. Ще проблема в тому, що Швейцарія як країна-господар цього саміту, намагається зберегти якби не обличчя нейтральності. Саме тому Швейцарія спочатку наполягала на запрошенні Росії, нам ледь вдалося переконати їх, що Росія сьогодні не потрібна. А потім Швейцарія оголосила, що і інші формули миру можуть бути розглянуті на цьому саміті. Але вони мають відповідати статуту ООН. Така швейцарська позиція. Саме тому є ризик того, що якби ми представили, а схоже на те, що ми відмовилися, до речі, від цієї ідеї. Від ідеї про те, що має бути закріплена, там, умовно кажучи, звільнення всіх окупованих територій, покарання військових злочинців, репарації. Ми відмовилися від ідеї обговорення цього питання на цьому формі. Чи закріплення цього питання в вигляді, не те, що обговорення буде. Ми, як країна, не відмовлялися, в принципі, від цих ідей. Але ми відмовилися від ідеї зафіксувати це в якомусь документі на цьому формі. А чи була висока вірогідність того, що приїдуть представники Туреччини, там, чи Ватикану, чи Південноафриканської республіки, чи Китаю, і кожен з них почне презентувати свої пропозиції до мирного врегулювання. І замість, знаєте, конференції з обговорення українських пропозицій, це все перетвориться таки на хор різноманітних голосів, на концерт попурі, де виступають різні артисти своїми ідеями, ні про що відповідно домовитися неможливо. Саме тому українська дипломатія зробила хитріше зараз, мені здається, і виносить лише універсальні питання, продовольча безпека, ядерна безпека. Але і це означає, що просувати нам свою формулу складніше. Її в світі вважають стартовою, такою високою стартовою позицією, некомпромісним варіантом.
Некомпромісний варіант. Якби українським армії, звичайно, вдалося досягнути успіху в контрнаступі і вийти хоча б на побережжя Азовського морю, мабуть, ставлення було б трошечки інше. Зараз все-таки ситуація на полі бою, і вона дуже серйозно впливає на настрій і на оцінку загалом того, що відбувається в Україні. Окей, давай повернемось до переговорів. Хто має бути сторонами переговорів і всі ці заяви в бік нашого президента? Це що, прагнення виключно образити президента України, чи Путін окреслює саме необхідність участі у переговорах інших сторін, окрім Росії та України? Це намагання прибрати нашого президента і нашу країну з шахівниці, шахматної доски. Нагадаю, що Росія з самого початку хотіла повести переговори саме з США. Ще до війни. І зараз вона використовує цю тему для нібито нелегітимності українського президента, хоча у мене сумнівів немає взагалі в питанні легальності, все легально і законно в цій частині в Україні. Але зараз Росія використовує цю тему як для внутрішньої дестабілізації в Україні, посилення опозиційних рухів, так і для того, щоб сказати, що Зеленським неможливо говорити, тому давайте говорити, не знаю, там з Макроном, з Байденом. Вони цього намагалися добитися, досягнути з самого початку. Розумієте? І, звичайно, це технічна така, знаєте, уловка, скажімо, тому що країна, яка вела переговори з Талібаном, де взагалі ніяких виборів не було. Ну, правда, не тільки Росія, треба сказати, що Помпео і США вели переговори з Талібаном. І в багатьох інших випадках веде переговори з різними рухами, нелегітимними, необраними представниками влади. Вона не може говорити про те, що в Україні там нелегітимний президент. Ну, говорити, звичайно, ми може. Ми говоримо навіть про Талібан. Якщо ми говоримо демократичні вибори в Росії, це смішно, в принципі, саме по собі. Демократія буває різна, да, буває і російська, але це уловка, це намагання пригнути нам через голову, це намагання прибрати нас з шахівниці. Але я переконаний, що як тільки виникнуть реальні умови для ведення переговорів, то Путін вестиме переговори з Зеленським і забуде про попередню свою риторику, якщо в цьому буде необхідність. Зараз Росія хоче і просуває план «Стамбул-плюс». Або фінський варіант, фактично. Вона каже, ми готові до переговорів, використовуємо базу «Стамбульський документ» і при тій умові, що Україна офіційно, як зараз Фінляндія, відмовляється від тих територій, які включені до Конституції Російської Федерації, тобто включаючи Запоріжжя, міста Запоріжжя і Херсон. Бо доля Харківської області не вирішена, тому що Росія сьогодні контролює там десь 15%, може трошечки більше цієї території. Там вони готові торгуватися. Але от базова умова – це відмова від включених в Конституцію Росії територій і відмова від членства в НАТО. Все решта, наскільки я розумію, тобто внутрішня політика, в тому числі гуманітарна, там членство в Європейському Союзі, все це не настільки вже Росію хвилює і стосується її, і все це питання, які Москва пропонує обговорити. Звичайно, Україна сьогодні не готова обговорювати такі умови. Взагалі, фінський варіант, я думаю, що він взагалі, Росія штовхаючи нас в цьому напрямку, але він все ж таки малоймовірний. Він, фінський варіант, можливий лише при тотальній військовій поразці, що теж вкрай маловірогідне. Захід теж не готовий сьогодні про це говорити з Росією, про це домовлятися, тому що такий варіант мирних угод означав би перемогу, хоч щонайменше тактичну перемогу Росії, а російська пропаганда, безумовно, це використала б для просування величі Росії. А головне, що для Заходу це не означало б, що війна закінчилась. Адже це означало, що... Я про це і хотіла в тебе запитати. Які б, в принципі, не були переговори, це для РФ лише привід перегрупуватись і знову йти вперед. Тільки цього разу це вже буде спроба захопити не лише Україну, а й Молдову, Грузію, країни Балтії, а, можливо, і весь Захід в цілому.
І взагалі зараз так багато ставок у питанні переговорів, що там може бути і глобальний південь, у тому числі Китай, адже їх розглядають як одного з важливих переговорників, який може бути результат. Або все, що ми бачимо, це лише час перед Третьою світовою війною. Словами класика, мир – це лише короткі періоди перепочинку між війнами. Ну, там хтось вважав, що людство в своїй історії за 10 тисяч років не воювало щось тільки 200 років. І, на жаль, це так. І ми маємо просто використовувати ці години чи ці роки миру на свою користь. І я прихильник все-таки цієї концепції, цього підходу, що роки війни грають на руку Росії, а роки миру грають на руку Україні. Хто не вірить, то згадайте на наших військовослужбовців у 2014 році в Криму чи де-небудь на Донбасі, обдертих, пострадянських, без бою, без техніки, без озброєння, без шкарпеток, без бронежилетів. Згадайте, на що ми їм збирали? Без касок. З чого почалися збори 2014 року? Без нічого. І згадайте нашого солдата, який зустрічав російські війська де-небудь вже на Київщині в 2022 році. Причому російський зелений чоловічок з 2014 року по 2022 рік суттєво не змінився. А 8 років відносного, скажімо так, відсутності великої війни, ми не можемо назвати їх миру, тому що гинули наші солдати далі на Донбасі, Україна використала явно на свою користь. Ми доганяли Росію в військових можливостях, незважаючи на те, що в нас ресурсів було менше. Тому я вважаю, що будь-який мир для України – це виграш часу. Ми почнемо доганяти і переганяти. Ми не ізольована країна, ми велика країна, ми будемо отримувати доступ до західної допомоги і технологій. Ми будемо доганяти і переганяти. Росія буде знаходитись під санкціями. Вона не зможе так швидко розвиватися, як може потенційно розвиватися Україна. Все рівно не зможе. А от роки війни грають на її користь, тому що стартово Росія краще стартує, її економіка більш відмобілізована, її громадська думка більш відмобілізована. І якщо буде війна йти, от вона зараз буквально днями йдуть публікації в західних медіа, Росія в 4 рази виробляє більше снарядів, ніж всі наші західні союзники, і дешевше в рази теж. Тому роки миру грають на нашу користь, роки війни на російську користь. Що стосується Китаю, то я, наскільки я бачу, то Китай буде намагатися і якнайдалі максимально маскувати співпрацю з Росією. Тому що Китай намагається не втратити західні ринки, і ринки пов'язані з США, з Європейським Союзом. 1,3-1,5 трильйона доларів товарообігу з цими країнами. Тому Китай буде маскувати. Може Китай маскувати свою співпрацю з Росією, якщо в Росії з кожної праски лунає, що ми з Китаєм, Китай нам допоможе, от Китай там наш кращий союзник. Ну, так не сховаєшся. Це ми маємо розуміти, що це теж російська технологія. Китайцям це не подобається. Китайцям це ускладнює торгівлю. Але російське суспільство чудово розуміє, що виграти війну у Заходу воно не зможе. І саме тому потрібен Китай, великий партнер, з яким разом ми переможемо, розумієте? Це намагання дати якусь надію, дати ще одну точку опори для російської загальної свідомості. Крім того, гроші, крім того, звичайно, технології, Китай через посередників камуфлюється в співпраці, різних посередників, починаючи там від Киргизії, Сінгапуру, закінчуючи Білоруссю. Китай буде максимально камуфлювати це співробітництво. Єдине, що мені не подобається, мене дуже напружує, наскільки я розумію, Росія обіцяє, в якійсь мірі навіть підштовхує Китай до операції проти Тайваню, Росії буде дуже вигідно, якщо Китай розпочне війну за Тайвань. Це означає, що Китай точно вже перейде на бік Росії, тому що санкції, руйнування стосунків з Заходом. І це означає, що ті китайські військові ресурси запрацюють і на українському фронті, на Росію. Ми побачимо не гольф-кари там, чи комерційні дрони. Ми побачимо китайські озброєння, так і ми бачимо сьогодні корейські, північно-корейські чи іранські, розумієте? Зовсім інша історія. Тому мені здається, що Росія підштовхує Китай до військової операції, обіцяючи Китаю всемірне співробітництво і підтримку в цій операції проти Тайваню.
Китай вагається, Китай буде намагатися зберегти ринки, але мене дуже насторожує ситуацію, що США ввели санкції проти багатьох китайських компаній, Китай у відповідь ввів санкції проти американських компаній, США заявили про постачання нових видів озброєння на Тайвань. Тут ситуація між цими двома країнами загострюється. Загострюється, і якщо вибори в США не приведуть якусь розрядку, не призведуть до формування нових угод між Китаєм і США, то рано чи пізно вона схлопнеться до прямого протистояння чи гібридного протистояння на інших територіях. І це негативно вплине на ситуацію і в Україні загалом. Поки Китай веде себе стосовно Росії як до вигідного, але дуже токсичного партнера. Намагається тримати будь-які стосунки свої в тіні. В майбутньому, я думаю, що повне розв'язання таких воєн, як українська міжнародна війна, чи міжнародна війна в Україні, правильніше, мабуть, її називати, воно можливо лише в разі досягнення геополітичних угод між Китаєм, США за участі інших регіональних сил, там Туреччини, Росії десь, звичайно, і за України. Тому це, на жаль, буде не швидко. Або воно можливе шляхом затухання, коли сторони просто вичерпують свої ресурси, або воно можливо через волю лідерів. В свій час, як там Деголь у Франції, чи Маннергейм у Фінляндії, хтось на себе візьме відповідальність за певне рішення, навіть ціною своїх рейтингів, ціною свого політичного майбутнього, тому що його оцінять вже діти, а не сучасники, цю людину. Хтось візьме на себе відповідальність і скаже, що воно буде так, ми йдемо на такі компроміси, поступки, там, ради чогось, ради більш високої цілі, збереження життів, народу і всього решта. В принципі, баланс в Україні не означає завершення війни. Баланс, новий баланс в Україні означатиме, можливо, що війна спалахне в іншій точці світу, поки не завершиться геополітичне протистояння. В будь-якому разі, що хотів би додати, знаєте, я спілкуюсь багато з американськими партнерами, вони мені кажуть дуже просту річ. Вони мені кажуть, ми підтримуємо будь-який варіант, який виберете ви. Виберете ви продовження бойових дій, звільнення всіх окупованих територій, ми будемо з вами, тому що це справедливо, це законно. Виберете ви мир, навіть мир, який буде там тяжкий для вас, мир, який передбачатиме відмову у вас від чогось, від якихось своїх цілей і принципів. Ми також будемо з вами, ми вас підтримуємо. Для нас головне, щоб Україна існувала як держава, і для того, щоб для нас головне, щоб Росія не реалізувала свою тактичну ціль в руйнуванні української держави і не вийшла на кордони Європи. Не можу не спитати про ситуацію з виборами нашого головного союзника США. Що для України буде означати перемога або Трампа, або Байдена, чи буде кардинальна зміна взаємовідносин? Теж дуже хороше запитання. Я дам таку невеличку надію нашим ще глядачам. Є невеликий шанс на те, що все ж таки США, Китай і Росія досягнуть якоїсь угоди ще до виборів. Дуже важливим роль зіграють дебати між Байденом і Трампом 27 червня, перший, а потім будуть 10 вересня. Перші дебати визначать і їх результат, їх вплив на американську аудиторію, вплив на рейтинги, визначить диспозицію сторін, диспозицію Байдена і Трампа, після яких можуть бути прийняті кардинальні рішення. Формально обидва кандидати ще не висунуті від партії. Можуть бути замінені кандидати. Якщо дебати завершаться розгромом одного з кандидатів, я не виключаю факт, що може відбутися якась заміна ще. Умовно кажучи, там ще є Мішель Обама, Нікі Хейлі, можуть бути ще які завгодно варіанти. Кандидат може відмовитися від балотування кінці-кінців, розумієте? Тому також, враховуючи те, що війна в Україні є однією з, ну не головних, але однією з проблем для Байдена, не можна виключити, і я про це казав в минулому році, і американська адміністрація, до речі, намагалася це зробити, і намагається далі зробити це зараз, що США будуть зацікавлені щонайменше в замороженні війни на час проведення виборів. Ідея з олімпійським перемир'ям, ви думаєте, що вона французька? Чи ви думаєте, що вона французько-китайська? Ця ідея явно погоджена з Білим домом. Білий дім її підтримує цю ідею, і вона побачимо, чи вона буде, як вона буде активно просуватися, тому що вона вимагає не тільки згоди Росії, але й згоди України сьогодні. А російська армія стоїть на українській землі.
Для нас видавати таку згоду ще складніше, але будуть робитися спроби замороження цієї війни, хоча б до американських виборів. Інакше хід війни, умовно кажучи, битва за Харків, може негативно вплинути на рейтинги того ж самого Байдена уже під кінець виборчої кампанії, де-небудь восени. А Росія дійсно може восени розпочати цю битву за Харків. Спробувати розпочати, щоб негативно впливати на ситуацію з американськими виборами. Що стосується обрання того чи іншого, я не думаю, що нас очікуватиме кардинальний переворот. Я думаю, що і Байден, і Трамп на своїй посаді, вони не будуть зацікавлені здати Україну. Вони вкрай не будуть зацікавлені програти Росії в цьому геополітичному протистоянні. Просто тактики у них різні. Трамп спробує домовитися. Спробує домовитися з Росією, встановивши для неї рамки, надівши на неї якусь, знаєте, таку усмірительну рубашку в вигляді якихось нових домовленостей, паралельно погрожуючи Росії і поставками нових американських озброєнь в Україну і, можливо, навіть створенням на території України американських військових баз. Трамп більш рішуча в цій частині людина. Але ціль його буде все ж таки зупинити Росію, зберегти українську державність і, звичайно, не програти США, тому що програш США в Україні буде мати ефект для всього регіону. Всі іноді мені, знаєте, критики намагаються сказати, а як же там Афганістан? Так подивіться на Афганістан. Весь вплив США в регіоні осипався, не тільки в Афганістані. Регіон фактично захопив Китай з Росією. З точки зору, а враховуючи те, що це все ж таки там Середня Азія далеко, а ми говоримо про Європу, почне вплив США осипатися в Східній Європі, можливо і далі. Байден, мені здається, буде дотримуватися просто іншої тактики, мета те ж саме. Байден намагатиметься так само морозити цю війну, не допустити програшу США, але шляхом такого через регулювання кранику на крапельниці. Більше-менше допомоги Україні, більше-менше допомоги тиску на Росію. І стратегія буде та ж сама, вона в якійсь мірі буде продовженням нинішньої ситуації, але паралельно також будуть вживатися і робитися спроби домовитися про щось, формально чи неформально з Росією. Всі люблять згадувати про корейський сценарій, хоча нагадаю, що для України це, ну, поки він неможливий, тому що там було створення двох незалежних держав. Але всі забувають, що за лаштунками корейського сценарію були домовленості. Були домовленості між США, Радянським Союзом, Китаєм. От завдяки цим домовленостям дві Кореї реалізували такий сценарій. Тому я не очікую афганського сценарію для України. І з одного боку, з іншого боку, я не очікую все ж таки, що США і Захід кардинально різко посилять і допомогу нам. Вони далі будуть намагатися воювати чітко визначеними силами, допомагати нам воювати чітко визначеними силами і ресурсами, виснажуючи Росію і підштовхуючи її до прийняття миру, який буде гарантувати американські інтереси, ну і частково, на жаль, інтереси американських союзників, таких як Україна. А як ти оцінюєш те, що сьогодні відбувається в українському суспільстві, коли всі втомились від війни на фронтах і в тилу, коли не зрозуміло, кого і на яких умовах забирають на фронт, а хто буде працювати на економіку? До речі, якщо не буде людей, хто умовно буде утримувати армію, забезпечувати її? Інакше вона ж не зможе триматися. А зараз економіка вже практично померла. І це я не кажу навіть про малий та середній бізнес. Так от, на що сподівається український народ, що на нас чекає в контексті запиту суспільства на справедливість, на щастя? І от те, що досі немає протестів, це чому? Мені важко як експерт про це говорити, тому що важко просто. Але я буду чесний і в цій ситуації. Мені здається, що ситуація в країні досягнула якогось піку чи межі напруження. Просто накачане суспільство, з одного боку, опираючись на соціологію КМІС, рейтинг Центра Разумкова, ми бачимо, що суспільство втратило позитивне бачення майбутнього. Більшість українців вважають, що країна рухається не в правильному напрямку. Це при тому, що, для прикладу, в березні 2022 року, коли російські війська стояли на околиці Києва,
там, правильному напрямку вважали, що рухається країна там 70-80% українців. Тобто оцінка ситуації в країні, насправді ми бачимо, залежить не від ситуації, не напряму корелюється ситуацією на полі бою. Тоді для депресії було підстав набагато більше. Тоді Росія захопила Херсон, вона володіла там половиною Харківської області. Помнимо цю ситуацію, війська стояли під Києвом, але оцінка була більш оптимістична. Набагато більш оптимістична, в рази, ніж зараз. Що відбувається? Відбувається ефект виснаження, втоми. Прийшло розуміння того, що ця війна може тривати довго. І хтось спрогнозувати її завершення ніхто не зможе, або завершення її буде надзвичайно тяжким. Воно буде критично таким, знаєте, критично руйнівним. І крім того, людей виснажилися запаси психологічної, економічної, якісь там потужності, які дозволяли їм весь цей час переживати. Крім того, мені здається, що влада вибрала неправильну стратегію. Війнах на виснаження, і зараз буду казати погані речі, увага, війнах на виснаження набагато важливіше втримати життя, ніж забезпечити навіть оборону. Що мається на увазі? Для того, щоб суспільство функціонувало далі як здоровий організм, необхідно забезпечити конкретні строки демобілізації воюючих і необхідно максимально відкрити і сприяти формам дозвілля. Працюючи, я зараз розумію, що військові зі мною не погоджуються, але повірте, що працюючи ресторани чи нічні клуби, я не був в них років 20. Зразу вам скажу, я не прихильник цього способу життя. Чи спортивні розважальні центри. Це ті зони відновлення, ті зони перезавантаження, які для всього суспільства, не тільки військовослужбовців, але для всього суспільства, яке знаходиться в тяжкому синдромі, посттравматичному синдромі, які мають державою підтримуватись і розвиватися. Держава має сконцентруватися на тому, як переконати суспільство і забезпечити суспільство тому, що життя продовжується. І в цьому житті є і місце для жертви, і в цьому житті є місце для радості. Війна на виснаження не може бути лише суцільним плачем Ярославни. Незважаючи на те, що ми, кожен з нас, ми дійсно оплакуємо наших загиблих солдат кожен день, згадуємо про них. Але для того, щоб суспільство вижило в цій ситуації, нам потрібно забезпечувати функціонування життя в цьому суспільстві. Раз. Потрібно забезпечити демобілізацію в Збройних силах. Два. Я вам скажу, що демобілізація, якщо буде встановлено конкретний срок демобілізації, там в 3-4 навіть роки демобілізації, він призведе, тепер увага, до притоку добровольців в українську армію. Тому що багато хто з людей не хоче на все життя йти в армію. Але необмежений, встановлений вже таким законом строк, бажаючих піти буде набагато більше. Людина знає, що вона відслужить там 3 роки, повернеться з статусом УБД, героєм, ну, додому, якби, і вона вже більш не буде служити, вона зможе продовжити спокійно далі своє життя, реалізовувати свої таланти і все решта. Нам потрібно повернути в Україну надію, нам потрібно повернути життя, нам потрібно повернути хоча б елементи радості в суспільстві. Тоді ми будемо спроможні боронити нашу землю. Інакше це перенапружене суспільство, воно і так, воно зірветься колись на щось. Тобто воно, і подивіться, як люди сьогодні накидаються, винуваті чи не винуваті, на будь-яких чиновників, на якихось блогерів, на тих, хто відпочиває десь, на ухилянтів. Тобто суспільство тільки шукає якусь жертву постійно і з радістю на неї накидається, виплескує всю цю негативну енергію. Колись таким об'єктом цієї негативної енергії можуть стати органи державної влади, якщо ситуацію перетримати, перегнути. Тому в країні необхідно повернути життя, потрібно повернути демократичну форму управління, наскільки це можливо. Тобто медіа хоча б, створення широких коаліцій політичних на центральному, регіональному рівні, всі здорові, всі проукраїнські сили мають разом сьогодні творити владу, оскільки виборів не було вже давно. Тут не питання легітимності, просто давно не було виборів. Просто давно українське суспільство не брало участь в формуванні органів державної влади. І це матиме негативний ефект на рівень довіру. Тому потрібні широкі коаліції і в парламенті, і в обласних, там, районних радах, всюди, на всіх рівнях потрібні широкі коаліції. І потрібно, мені здається, чесніше поговорити зі своїм суспільством.
Ми, звичайно, ми просимо, і головне наше прохання сьогодні до західних партнерів – це військова і фінансова підтримка. Але також потрібно чесніше говорити суспільству, що якщо цієї підтримки не буде, ми будемо розпочинати перемовини, ми будемо вимушені будемо і шукати інші механізми завершення війни. І це не наша вина. Наші Збройні Сили і наш народ виграли для влади 2,5 роки часу. Виграли для держави 2,5 роки часу. Шляхом величезних жертв, які вже не повернути цієї пасіонарної, найкращої частини суспільства, яка гине сьогодні в окопах. Їх цих людей не повернути, а вони могли б творити державу, вони могли б творити економіку, творити культуру, ці люди. Але цей час не можна втрачати даремно. Цей час треба вибудовувати для напрацювання варіантів А, Б, С, Д. Цей час необхідно випрацьовувати, для використовувати для того, щоб створити більш стабільну, більш консолідовану, солідарну систему соціального управління, співжиття у тих українців, які не поїхали, далі борються за свою державу. Я дякую тобі за розмову, змістовну, ґрунтовну. Ще зустрінемося на наших ефірах. До побачення.